Дві короткі репліки з того, що я почув, колеги. У мене є заклик. Давайте говорити фактажом. Бо коли говорять, що Зеленський, ми ж щойно чули і про кордон, він казав, і про безпековий компонент, в тому числі один з елементів яких, пан Синютка, є виведення незаконних збройних формувань і техніки за межі території України. Де він, тобто, про це сказав? Це передбачає безпековий компонент. Ні, те, що передбачає, це ваші фантазії. Ні, я це питаю, не мої фантазії. Де хоч один раз я вам... президент Зеленський сказав, що після рішення в Гаазі, яке добилася українська дипломатія, яку ви зараз сьогодні виганяєте, він підтримує позицію суду на визнання, на перемогу України. Чому Зеленський про це мовчить? Це позиція президента України. Дивіться. Це є угодницька позиція для того, щоб що завгодно зробити, тільки посидіти і поручкатись з Путіним. Для чого йому це? Я пояснюю. Та, бо він його слуга. Пояснюю. Значить, дивіться, можна дійсно нічого не робити і тримати статус-кво. Вас це влаштовує? Мене особисто це не влаштовує. Чому? Тому що це не вирішує проблеми агресії Російської Федерації, гинуть українці і фактично тліючі... А проблему російської агресії вирішує відведення українських військ з наших оборонних позицій? Підіть, будь ласка, до родини комбрига 128-ї бригади, поїдьте, будь ласка, 128-му бригаду, вони вам розкажуть про вирішення агресії. Тоді... В сірій зоні, керованим фугасом, це на вас кров комбрига, шановні мої. Раз ви так кажете, тому я зобов'язаний сказати наступне. Значить, Мінські угоди – це результат діяльності Петра Порошенка. Я зараз не звинувачую і так, не підтримую. Мінські домовленості – Мінські угоди, з якими зараз працюємо. Петра Порошенка. Дальше. Тому що ви бачили дату, коли 11-12 лютого, коли під Дебальцевим російські війська продовжували наступ. Погоджуюсь, я констатую факт. Я погоджуюсь з вами. Якщо ви є фахова людина, почитайте, будь ласка, спогади Франсуа Орланда, і там все розставлено. Значить, чому наступне. Було підписано, як виявляється, було підписано, розведення, і що це дало? Розведення по трьох ділянках, Станиця Луганська, Золоте і Петрівське, були затверджені в тому 16-му році на рівні тристоронньої контактної групи. Тобто, знову ж таки, це спадок, з яким зараз працюють. Але його ніхто не робив. Але дивіться, ніхто ж не відводив. Але дивіться, якщо ми говоримо про те, що треба спробувати сісти за стіл переговорів і за посередництвом між наших міжнародних партнерів. Це не партнери, це партнери Путіна. Це не є міжнародні партнери. Меркель і Макрон – це бізнес-партнери Путіна. Ви зараз висловите думку. І ще раз хочу наголосити, президент їде з нашими українськими пропозиціями. Я далекий від думки, що ці переговори будуть легкими. Це Путін, це не та людина, яку вдасться аргументовано, якось змістовно переконати піти на поступки. Я також це розумію. Але про що мова йде? Про те, що спроба напрацювати все ж таки дорожню карту, де безпековий компонент перший, ніж політичний, і це в наших інтересах. Друге, встановити чіткі дедлайни і відповідальність – це те, якщо одна з сторін ці домовленості порушить. Тепер друга репліка. От ми годину, у нас ток-шоу. Так? Я вперше тут, я так поспостерігав, послухав аргументи. Ви знаєте, що мене турбує? Мене турбує, що мало змісту, багато емоцій. Це нормально в рамках протистояння. Але дивіться, що відбувається. Слуга народу, є представники Європейської солідарності, свободи голосу. Давайте один одного перегриземо. Хто у випадку перевиборів від цього виграє? П'ята колона від цього виграє. Та ми лягли виграє. Під Путіна давним-давно. Що ви добиваєтесь? Я вам ще раз кажу. Ви служите чужій державі. Мене закінчити, давайте. До чого ви закликаєте мене? А потім я з вами порозуміння не знайду ніколи.